В Мелітополі мирно не роз'їхалася машина і пішохід, якого збили на зебрі в селі Вознесенівка. Мешканці перекрили дорогу, в енергодарі через несправне кермо перекинулася вантажівка. Про все це далі коротко. В Мелітополі дівчину збили прямо на пішохідному переході. ДТП сталося на проспекті Богдана Хмельницького. На записах з камер спостереження видно, як одна з машин пропустила дівчину, яка переходила дорогу по зебрі, а друга автівка не зупинилася. Постраждалу ушпиталили, але дивує інше. В поліції повідомили, що ця ДТП навіть не була зареєстрована. Можливо, після публікації ЗМІ зареєструють. А в енергодарі транспортну пригоду зареєстрували в поліції. Там вантажівка вилетіла в кювет і перекинулась. ДТП сталося на в'їзді в місто. За повідомленням правоохоронців, причина аварії – несправне кермо, через що водій втратив керування. Він, до речі, не постраждав, а машина отримала механічні ушкодження. У селі Вознесенівка Мелітопольського району мешканці перекрили дорогу. Вони протестують через вантажівки, що доставляють до вітряних електростанцій будівельні матеріали, але й руйнують дорожнє покриття. Вознесенівці очікували прибуття представників райадміністрації, проте окрім поліції на їхню акцію так ніхто і не відгукнувся. Та люди налаштовані рішуче, мовляв, платитимуть штрафи, але не терпітимуть ігнорування їхніх проблем.